наші захисники. Ось і завершується ще один рік. Рік 2021. Наближаються новорічно-різдвяні свята, а в День Святого Миколая варто забути всі негаразди, невдачі і неприємності. А згадати про те, що дива трапляються всюди і постійно. Я запрошую вас до подорожі в Кунівський ліцей, що на Хмельниччині, відсвяткувати з нами це свято. Хай ця подорож стане для вас приємним і несподіваним подарунком. До тебе. З подякою від щирого серця, що має сьогодні я мирне небо. Надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш. На це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілий, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня. Дорогі наші захисники, дякуємо вам за спокійний сон та мирне небо, за мужність і за те, що ви є. Просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну, і ви уже герої. Нехай Мати Божа накриє вас своїм омофором. Велика шана вам! Вітаємо з прийдешнім святом Святого Миколая. Бажаємо вам здійснення мрій та бажань, мирного неба, здоров'я, щастя, мудрості, радості, добра, хоробрості. Хай ангели вас бережуть! За мирне небо, можливість нам вчитись, трудитись, відпочивати і святкувати. Хай Святий Миколай принесе щастя у ваші сім'ї, мир і благополуччя рідній Україні.